8.30 ми продовжуємо розповідати про все найголовніше. Станом на сьогоднішній ранок, 30 жовтня, у студії Ірина Мочульська. Вітаю. Цієї п'ятниці, 1 листопада, у Львові відзначатимуть 101-шу річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди вулицями міста пройде студентська хода, тож за її маршрутом будуть ситуативно перекривати рух транспорту. Про це інформують у прес-службі Львівської мерії. Хода відбуватиметься із 13.00 до 16.30 і пролягатиме вона за таким маршрутом. Від вулиці Університетської 1, вулицею Листопадового чину, далі вулицею Гоголя, Шевченка і до Янівського цвинтару. За рухом колони будуть відповідно ситуативно перекривати рух транспорту. Мешканець Львівщини намагався незаконно везти в Україну більше 500 дитячих речей. Митники виявили контрабанду у пункті пропуску грушів. Про це інформують у прес-службі обласної фіскальної служби. Речі перевозив водій рейсового автобуса, який прямував до Києва. За цим фактом склали протокол, товар вилучили, а справу скерують до суду. У Львові відкрили технологічну лабораторію «Техлабіно». Розташована вона за адресою вулиця Колеси, 2, у приміщенні «Тех Стартап Скул». «Техлабіно» – це відкрита технологічна лабораторія та місце для навчання та обміну досвідом у реалізації стартапів. Більше про це у своєму матеріалі розповість наша кореспондентка Катерина Садловська. Ось цей лазерний станок – один із приладів, які розміщені у новій лабораторії «Техлабіно». Ми вмикаємо цей станок, він досить є швидкий і, в принципі, принцип дії його дуже простий. Позаду є лазер, який подає великий пучок світла, який, завдяки якому, в принципі, можна порізати будь-що. Ви бачите, що ми можемо контролювати також потік нашого лазера. А це 3D-принтер. Його, за словами фахівця із 3D-моделювання Михайла Шульгана, використовують у стоматології, створенні прототипів та інженерії. Це є 3D-принтер, а технологія FDM. Це є метод наплавлення пластикової нитки. Вони друкують з пластикової нитки, яка плавиться в екструдері і викладається пошарово на стіл, шар за шаром готується трьохвимірний об'єкт. «Техлабіно» – це перша лабораторія у Львові. Такі вже є у Києві, їх 3, та ще 2 у Одесі, розповідає менеджер лабораторії у Львові Дмитро Донченко. Це лабораторія, вона, власне, для швидкого прототипування будь-яких фізичних речей. Тобто це, в першу чергу, для стартапів, для людей, які люблять щось винаходити, але для того, щоб швидше більше зекономити час. Власне, в одній лабораторії об'єднано різне обладнання від 3D-принтерів, ручного, електричного обладнання, інструментів і ЧПУ-станка, станків лазера чи фрезера. Працює лабораторія на базі Державного університету «Львівська політехніка». Аби її обладнати, витратили 1 000 000 гривень, розповідає керівник тех-стартап-школи Львівської політехніки Назар Подольчак. І Львівська політехніка характеризується тим, що в нас є дуже багато механічних стартапів, конструкторських стартапів, і вони потребують прототипування, бо без прототипів його неможливо, знову ж таки, комерціалізувати, показати інвестору, показати споживачу. І тому саме виникла оця ідея створення такої лабораторії. За словами керівника тех-стартап-школи Назара Подольчака, у планах доповнювати лабораторію новими приладами. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. І це все, що варто знати на цю мить. Наступний випуск новин, нагадаю, дивіться уже о 13.30, а більше новин ви зможете знайти на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Далі триває «Добрий ранок», залишайтеся з UA Львів.